Щодня до відомої на всю Україну Тернопільської шопки приходять чимало відвідувачів, як з обласного центру, так і з інших міст. Рекордною різдвяною композицією милувалася і Ірина Худоба. Понад 20 метрів у висоту та близько 30 в ширину. Таких розмірів сягає цьогоріч шопка, яка наразі вважається найбільшою в Україні. А розміщена рекордсменка у Тернополі, в церкві святого апостола Петра, що на вулиці Володимира Великого. Як вона колись була маленькою такою, що не кидалася в очі, то сьогодні вона є такою великою. В міру того, як посувалися літа, так само і зростала ця шопка. У монастирі францисканців розповідають, шопку тут ставлять вже близько 20 років, щоразу додаючи нові елементи. Зазнала змін різдвяна композиція і цього року. Зокрема, додали 4 нові фігури францисканських святих – Антонія Падевського, Франциска, Клари та отця Піо. Змінилося і розташування святого сімейства. Особливістю шопки є чимало рухомих елементів, наприклад, каруселі, кораблі, ангели. Як і раніше, поселили тут і живих птахів та тваринок. Отець Юстиніан зауважує, з кожним роком подивитися на різдвяну шопку приходить все більше людей. Ми навіть так думаємо про те, щоб називати то місце таким зимовим паломництвом, паломницьким центром, тому що люди сюди приїжджають не тільки з Тернополя чи з Тернопільщини, але приїжджають і також з інших областей, з інших міст України і дивуються тому диву, яке тут в церкві знаходиться. До церкви люди приходять самі, приводять дітей, фотографуються біля різдвяної композиції. Тернополянка Галина прийшла до цієї шопки вперше. Свого захоплення жінка не приховує. Кажуть, що вона найбільша в Україні, ця шопка. І дуже гарно, є на що подивитися, що її куди дітей привезти, є самому куди подивитися. Дуже приємно, що ця церква зробила таку шопку заради людей, щоб заради дітей все їх живе виглядає. Що ялинки живі, ну дуже все гарно. До слова, встановлювали шопку самі францисканці. Загалом над нею трудилося близько 15 осіб. Стоятиме вертеп до свята Стрітення, яке відзначатимуть 15 лютого.